Понівечена автівка і двоє постраждалих. Поблизу аркадіївців сталося ДТП. Цього разу і, на щастя, умовно. Ліквідовують наслідки вигаданої надзвичайної ситуації служби взаємодії. На першому плані – місцева пожежна охорона Лісогринівецької ОТГ. Комунальних вогнеборців вважають молодшими братами професійних ДСНСників. Однак і в навчаннях, і в бою вони проявляють себе не менш кваліфіковано і оперативно. Піднімайте руку і плечі. Тримайте, тримайте. Раз, два, три. Підложимо щит, підложимо. Давай назад. Раз, два, три. Є. Згідно законодавства, кожні служби мають вміти надавати домедичну допомогу до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Це так називаємо БЛС. Зупинка кровотечі, реанімаційні заходи у вигляді непрямого масажу серця, штучної вентиляції легень і багато інших заходів мають проводити до приїзду бригади, тому що коли бригада приїжджає, інколи вже і надання допомоги нема кому надавати. Тому це все зараз відпрацьовується, це навчання не одного дня, це робота не одного дня і вона має розвиватися. Ліквідувати наслідки автоаварії, загасити пожежу і деблокувати постраждалих вдалося за лічені хвилини. Однак цього разу основним моментом навчань стала долікарська допомога. Ми сьогодні прийшли навчання першої до медичної допомоги. Щось навчилися, щось показали, приїхали медики, щось показали, щось нового для себе знали, могли виїхати і рятувати людське життя. Загалом хочу сказати, що успішно пройшли навчання. Завдяки медицині катастроф нам розказали, як правильно надавати першу домедичну допомогу, які мають бути перші дії рятувальників по накладанню жгутів при зупинці кровотечі, непрямому масажі серця і різним політравмам, які можна отримати при дорожньо-транспортній пригоді. Лісогринівецька пожежна охорона на варті близько 2 років. За цей час комунальні вогнеборці неодноразово залучалися до ліквідації багатьох надзвичайних ситуацій, не лише на території громади. Їх по праву вважають найкращою рятувальною службою серед об'єднаних громад Хмельниччини. Юлія Астафурова, Хмельницький район, головні новини Хмельниччини.